Цуценяжук має 6 лапок, ззаду 2, а спереду – неповноцінні 4. За словами його власниці Наталі Новікової, йому це не заважає. Народився жук в грудні. Жінка каже, цікаву історію появи в їхній родині має і його мама-муха. Тато, коли її приніс, то мамі сказав, що це пес, і назвали його Мухтаром. Згодом стало зрозуміло, що то дівчинка, і назвали її Мухою. Нині їй трохи більше 8 років. Це у неї перший виводок. Загалом народилося 4 цуциків. 3 ми вже роздали, а жука лишили собі. Муха народжувала вдома, вона в нас не породиста. Спочатку у нас був шок, а потім звикли. Ми показували його ветеринарам, кажуть, що це аномалія. Але поки не знайшли того, хто прооперує. Він абсолютно здоровий, спеціального режиму харчування немає. Кудись віддавати нашого цуцика не будемо. Окрім того, що жук і так особливий, бо має 6 лапок, діти Наталі створили йому й сторінку в соціальній мережі, де викладають фото та відео свого улюбленця. Своє ім'я цуцик отримав саме від дітей, оскільки нагадує їм жука. У дітей. У дітей виникла ідея така, аби люди бачили аномального песика. Ми лише починаємо вести сторінки в Інстаграмі та на Ютубі. Я подала ідею мамі, і мама так подумала, що можна створити сторінку. Люблю і фоткати, і знімати його. Ми дуже любимо жука, ми гладимо його, і граємося з ним. Якихось спеціальних ігор немає. Коли батьки його привезли, я спочатку здивувалася. Я незвичайних песиків бачила лише в інтернеті, а зараз звикла вже. Незважаючи на те, що у жука 6 лапок, цуцик дуже активний, любить гратися та контактувати з різними людьми. Має вже і друзів. Це ще одного песика Мішу та кішку Мурку. Любов к животним привили родителі. Любов до тварин від батьків. У нас 3 дітей, тому ми їх також вчимо любити тваринок. Кішку ми знайшли, а Мішу подарували старші дочці. Між собою вони вживаються добре. Ветеринарна лікарка Левтина Кравченко радить дотримуватися режиму харчування та уважно ставитися до самопочуття цуцика. Каже, причини такої аномалії різні. Дуже багато причин, і, на жаль, до кінця нині не досліджені причини подібних патологій. На це може вплинути і екологія, і генетичні відхилення у роді, медикаментозний вплив на маму під час вагітності, і те, що мама не чистокровної породи, стресові фактори тощо. Якщо у цьому випадку всі інші цуцики були здорові, то відсоток, що й інші народжуватимуться із патологіями, низький. І так само щодо цуцика – малий відсоток, що в його нащадків повториться патологія. Є інші патології, які передаються наступному поколінню, але це не така. Треба стежити за самопочуттям, чи заважають зайві кінцівки цуцику. Якщо все нормально, то хай росте так. Стежити також обов'язково і за харчуванням, аби не було навантаження на лапи потім. А загалом можна звернутися до ортопеда і травматолога, але обов'язково оперувати не треба. А щодо розпорядку дня і щеплень, то все те ж, що і в інших собак. У моїй практиці ще не було, аби песики народжувались із 6 лапками. Маргарита Галіч, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.